Для того, щоб краще зрозуміти, що таке тональність, запам'ятайте собі декілька речей. Перша. Кожна пісня грається в якійсь тональності. Друга. Тональностей є 24 від кожної ноти по мажорній та по мінорній тональності. Тобто є 12 мажорних тональностей та 12 мінорних тональностей. Третє. У кожну тональність входить 7 нот та 5 нот не входить. І у кожну тональність входить 6 натуральних акордів – 3 мажорних та 3 мінорних. І четверте, кожна тональність має свою головну ноту, яка називається тонікою. І відносно неї, навколо неї в тональності все відбувається. Візьмемо, наприклад, тональність до мажор. Як ми знаємо, існує 12 нот, конкретно до дієс, ре дієс, мі, фа дієс, соль дієс, ля дієс і сі. У склад тональності до мажор входять такі ноти, як до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. І не входять, відповідно, до дієс, ре дієс, фа дієс, соль дієс та ля дієс. Якщо, до речі, зіграти всі ці 7 нот, починаючи і закінчуючи нотою до, то ми отримуємо мажорну гамму, гамму до мажор. Що стосується акордів, то у тональність до мажор входять таких 6 натуральних акордів. 3 мажорних – це до мажор, фа мажор та соль мажор – і 3 мінорних – це ре мінор, ля мінор та мі мінор. Головним акордом тональності до мажор є акорд відповідно до мажор, і тонікою, тобто головною нотою тональності до мажор, є відповідно нота до. І на своєму головному акорді, на своїй головній ноті, тональність почуває себе максимально впевнено та максимально завершено. А всі інші ноти, вони тягнуться, намагаються прийти у тоніку. Тобто тоніка, головна нота, вона як магніт притягує всі інші ноти до себе. І тепер, коли ми знаємо всі ці речі, які я щойно сказав, можемо повернутися до визначення тональності. Тональність – це набір нот і акордів, які підпорядковані одній головній ноті. Іншими словами, тональність – це система, яка складається з нот та з акордів. Одна з нот є там головною, і всі інші ноти тягнуться до неї. Якісь ноти тягнуться сильніше, якісь ноти тягнуться слабше, але всі ноти хочуть прийти в головну ноту, в тоніку. І саме так я розумію поняття тональності, якщо говорити по-простому. І якщо ви знайомі з темою тональностей, то вам набагато легше писати свої пісні, набагато легше підбирати акорди вже до існуючих пісень. Тому що якщо ви знаєте, в якій тональності написана пісня, то ви знаєте, з яких нот та з яких акордів ви можете комбінувати оці от всі ходи. А тепер давайте подивимося, як тональність будується і як нам дізнатися, які ноти та які акорди входять в ту чи іншу тональність. Почнемо із мажорної тональності і для прикладу давайте візьмемо той самий до мажор, про який ми щойно говорили. Виписуємо по порядку всі 12 нот. Будь-яка мажорна тональність будується за формулою Т-Т-П, Т-Т-Т-П, Д-Т – це тон, а П – це півтон. Для тих, хто не знає, півтон – це відстань між двома сусідніми нотами. А тон – це відстань через одну ноту. Так як ми будуємо до мажор, то починаємо ми відповідно від ноти до. І далі йдемо за формулою. Беремо тон, отримуємо ре, беремо ще один тон, отримуємо мі, півтон – фа, тон – соль, тон – ля, тон – сі і півтон – закриваємо коло. І таким чином, за цією формулою, можна визначити, які ноти входять до будь-якої мажорної тональності. Тепер, починаючи із головної ноти, пронумеруємо всі ноти тональності. Ці цифри називаються ступенями, і кожна ступінь гамми чи тональності має там свою функцію. І кожна ступінь, до речі, також є інтервалом. Тоніка, секунда, терція, кварта, квінта, секста, септіма. Але зараз не про це. У мажорній гамі на ступенях 1, 4 та 5 будуються мажорні акорди. В нашому випадку це є акорди до мажор, фа мажор та соль мажор. На ступенях номер 2, 3 і 6 у мажорній гамі будуються відповідно мінорні акорди. В даному випадку це акорди ре мінор, мі мінор та ля мінор. Чому нот 7, а акордів 6? В кожній тональності є одна нота, яка не прив'язана до натурального акорду. В мажорній гамі це є ступінь номер 7. Ця нота не прив'язується ні до мажорного, ні до мінорного акорду. Тобто нота сі в цю тональність входить, але ні акорд сі мажор, ні акорд сі мінор не входять у склад цієї тональності. І таким чином ми визначили, які ноти та які акорди входять у тональність до мажор. А тепер давайте подивимося, як будується мінорна тональність. Знову виписуємо всі 12 нот. Формула мінорної тональності виглядає так. ТПТ, ТПТ, Т. Побудуємо тональність ля мінор. Починаємо із ноти ля. Далі беремо тон, отримуємо ноту сі,
півтон – до, тон – ре, тон – мі, півтон – фа, тон – соль, тон – ля, закриваємо коло. Пронумеруємо всі ноти тональності, починаючи із головної. І на ступенях номер 1, 4 та 5 будуються мінорні акорди. В даному випадку це ля мінор, ре мінор та мі мінор. На ступенях номер 3, 6, 7 будуються мажорні акорди. В даному випадку це акорди до мажор, фа мажор та соль мажор. А винятком у мінорній тональності є друга ступінь, тобто нота, до якої не прив'язується ні натуральний мажорний, ні натуральний мінорний акорд. І таким чином можна побудувати будь-яку мінорну тональність. Подивимось на одну дуже важливу деталь. Зверху ви бачите тональність до мажор, мажорну тональність. Знизу ви бачите тональність ля мінор, мінорну тональність. Зверніть увагу, що в ці дві тональності входять однакові ноти і також туди входять однакові акорди. Це називається паралельні тональності. Паралельні тональності – це тональності з одинаковим набором нот та акордів. Але тим не менше, це дві різні тональності, навіть попри те, що туди входять однакові ноти та акорди. В тональності до мажор – головна нота до і головний акорд відповідно до мажор. В тональності ля мінор – головна нота ля і головний акорд відповідно ля мінор. І ще одне, зверніть увагу, що ступені номер 1, 4 і 5 у мажорній тональності – це мажорні акорди, і ступені 1, 4 і 5 у мінорній тональності – це мінорні акорди. Це дуже важливі ступені, їх називають тоніка, субдомінанта та домінанта. Про це ми якось поговоримо окремо. Як я вже казав, якщо ви знаєте, у якій тональності грається пісня, то ви знаєте, які акорди, які ноти можна там використовувати. Але таке поняття, як можна і не можна, в музиці воно є дуже відносним. Тому що в тональності може зустрітися акорд, який взагалі не входить в цю тональність. Так само, як в тональності можуть зустрічатися ноти, які взагалі не входять в цю тональність. Тут є дуже багато винятків, і це взагалі окрема тема, про це ми сьогодні говорити не будемо. Тут ми говоримо про основу. Ще, до речі, я забув сказати, що дуже часто про те, у якій тональності грається пісня, нам підказує перший акорд. Якщо перший акорд у вас в пісні соль мажор, то, скоріш за все, тональність пісні соль мажор. Так дуже часто буває, але це не правило. А тепер про квартоквінтове коло. Це дуже важливий інструмент для музиканта. Кожна клітинка у цьому колі – це тональність або акорд, залежно від того, під яким кутом на це дивитися. Ми бачимо тут внутрішнє коло – це мінорні акорди або тональності, та зовнішнє коло – це мажорні акорди чи тональності. І тут ми можемо дуже легко дізнатися, які акорди входять в ту чи іншу тональність. Наприклад, у тональність до мажор входить сам акорд до мажор, а також 5 акордів, які згруповані навколо нього на квартоквінтовому колі. У тональність сі мінор входить сам акорд сі мінор та 5 акордів навколо нього. У тональність до дієс мінор входять такі акорди. І так далі. Паралельні тональності на квартоквінтовому колі знаходяться одна навпроти одної. До мажор, ля мінор, соль мажор, мі мінор, ре мажор, сі мінор і так далі. Чому квартоквінтове? Тому що за годинниковою стрілкою акорди йдуть по квінті, і проти годинникової стрілки акорди йдуть по кварті. До речі, ще тональність можна визначити по знакам при ключі. І це також можна зробити за допомогою квартоквінтового кола. Ви, мабуть, зустрічали колись такі знаки, як 2 дієзи, 4 дієзи, 5 дієзів, 1 бемоль, 3 бемоль, 6 бемолів. Тональності до мажор, ля мінор не мають знаків при ключі. Наступна тональність вправо має один знак при ключі, один дієз. Наступна тональність має 2 дієзи, далі 3 дієзи, 4, 5, 6 і 7 дієзів. І якщо йти проти годинникової стрілки, то одна тональність вліво – це буде 1 бемоль. Далі 2 бемолі, 3 бемолі, 4, 5, 6, 7 бемолів. Ви можете зустріти інформацію про те, що тональностей є не 24, як я казав на початку відео, а тональностей є 30. І ось чому. До речі, я забув сказати, тональність може мінятися посеред пісні. Наприклад, у пісні «Мовчати» Скрябіна. Якщо це відео було корисним, не забудьте підтримати його лайком та коментарем. Побачимось!